Через ожеледицю ускладнено рух трасою Харків-Сімферополь. Саме слизька дорога стала причиною ДТП біля селища Григорівка на Запоріжжі. Величезна фура злетіла у кювет, розкидавши на узбіччі 11 тонн вантажу. Машина перевозила харчі. Ані водій, ані експедитор в аварії не постраждали. Проте, щоб знову поставити авто на колеса, знадобилась допомога 9 рятувальників і 3 одиниць спецтехніки.